фальшиві або справжні. Купюра у 50, 100 та навіть 200 гривень, яку ви отримали, може виявитися підробкою. Як відрізнити фейкові гроші? Офіційна зарплата та трудовий стаж. Деякі водії переходять від приватних перевізників до комунального транспорту. Чим зацікавлюються? Масовий геноцид євреїв під час Другої світової війни. Сьогодні відзначають День пам'яті жертв Голокосту. Як ця трагедія торкнулася нашого міста та що про ті події розповідають маріупольці? В ефірі телеканалу «Сігма» інформаційна програма «Дзеркало». У студії Олена Гордус. Вітаю вас. Гроші або звичайні папірці. За даними Нацбанку, минулого року в Україні підробили понад мільйон купюр. Зазвичай старих років випуску, бо були зроблені з більш тонкого паперу. Валерія Семичихіна розкаже, як розпізнати фальшивку та який спосіб розрахунку найбезпечніший. Пані Лідія торгує квітами. За букети бере тільки готівку. Жінка каже, вже навчилася і на дотик відрізняти справжню купюру від папірця. Щоб була полоска, щоб шершава була, воротничок шершавий, купюра теж є 500 або 200, щоб була шершава. Ну, намагаємося відлічити. Ну, якщо роблять сильно грамотно, то нам не відлічити. Більше всього 500. 200-ку. Ну, там 20-ки, это так уже мелочи вже считаются. А вот крупные – это неприятно. Далі питаємо у перехожих, чи знають, як відрізнити реальні гроші від підробки. Показуємо 100 гривень. Ну, вообще не сильно похоже. Тут что-то другое должно. Ну, от лицо просвечивается. Та банкнота справжня, з власного гаманця. А Валентина каже, якщо б ретельніше розглядала, то помітила б. Ну, когда ее на солнце показать, будет видно лицо просвечиваться. Поэтому я определяю. Ну, а так зачастую не обращаю на это внимания. Не змогла зрозуміти, що це не підробка, й пані Людмила. Да, вроде бы как настоящее, хотя нет. Ну, там линия светится, я знаю. И на ощупь они такие нет, это, наверное, все-таки поддельное. А потім додала, просто гривні та липові папірці іноді дуже схожі. Ну, тогда она, когда плотная сильно, когда мажется, знаете, вот такая вот. А так, чтобы сильно. Ну, сейчас так ухитряются уже делать фальшивые, что их не отличишь даже. А как от этого уберешься, если ты так не распознаешь, а аппаратуры никакой под руками нету? Здебільшого підробляють купюри номіналом 20, 50, 100 та 200 гривень. Вони найчастіше в обігу. Та українці самі можуть перевірити гроші. Достатньо піднести їх до світла. Там має з'явитися прихований малюнок. Та все ж таки краще користуватися картками, бо шанси отримати підроблену готівку зменшуються. Гроші змінюють власників щохвилини, тому знайти підробника важко. Та все ж варто знати, відповідальність за цей злочин є. Якщо були вчинені у великому розмірі, карається позбавлення волі від 5 до 10 років. Ті самі дії, вчинені організованою групою за попередньою змовою, карається позбавленням волі від 8 до 12 років. Загалом, за статистикою, на кожен мільйон українських банкнот – 3 тисячі підробних. Валерія Семичихіна, Артем Крабицький, Нестор Бондаренко, Кирило Піхно. Інформаційна програма «Дзеркало». На пенсію у 55, плюс соціальний пакет та стаж. Водіям, які отримують зарплату в конвертах, пропонують офіційне працевлаштування. Один з працівників приватних перевізників уже влаштувався до трамвайно-тролейбусного управління. Чи знайшов переваги, розповість Анна Слюсарева. Офіційне працевлаштування та стабільна зарплата. Дар'я розповідає, працює кондукторкою в комунальному транспорті 3 роки. Зараз на маршруті 12А. Каже, раніше була перукаркою, а зарплатню отримувала меншу. Зарплату видають 2 рази в місяць, це зарплата і аванс. Зарплата у кондукторів йде від 6 до 10 тисяч, це на руки. Взагалі, роботу свою люблю дуже навіть. Постоянне спілкування, постійне в движенні. До роботи в ТТУ займався приватними перевізками, розповідає водій автобусу 15А Максим Беляк. Перейшов, щоб отримати офіційний стаж, соціальний пакет, а згодом і нормальну пенсію, ділиться чоловік.
Устроился работать на двухдверную, потом трехдверную, сейчас получил спарку. Пришел сюда, потому что здесь стабильная зарплата, социальный пакет, защищенность. Безаварійний стаж, права з категорією Д, дотримання правил дорожнього руху та ввічливе ставлення до пасажирів. Такі вимоги у трамвайно-тролейбусному управлінні до водіїв комунальних автобусів. Там пропонують конкурентну заробітну плату, яка для водителів автотранспортних средств составляє від 15 тисяч гривень. Гибкий графік роботи, фірменну спецодежду, також для іногородніх предоставляється общежитие. МТТУ делает вызов неофициальному трудоустройству, зарплаты в конвертах, невежеству и хамству в сфере обслуживания. Нині на підприємстві є близько 30 вакансій для водіїв автобусів. Також на роботу запрошують кондукторів та ремонтників. Анна Слюсарова, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Двоє захисників України загинули, ще двоє отримали бойові травми через ворожі обстріли та підрив на вибухівці. Минулої доби противник 12 разів порушив режим тиші, повідомляє прес-служба операції Об'єднаних сил. Зокрема, із заборонених у Мінську мінометів, озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї. Гаряче було поблизу Красногорівки, Лебединського, Старогнатівки, Новогригорівки та Гнутового. Трудотерапія по-маріупольськи. Замість лікування від залежності вивозили на будівництво. У Маріуполі під прикриттям релігійної спільноти псевдовіряни отримували в будинку близько 30 чоловіків і жінок. Людей набирали через оголошення в інтернеті та вербували на вулицях. Обіцяли позбавити від наркотичної або алкогольної залежності. За відмову працювати – били. Щодня за кожного працівника зловмисники отримували до 400 гривень. Самі робітники отримали лише спальне місце та мінімальне харчування. Підозрюваними інкримінують частину 2 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Понад 6 мільйонів загублених життів. У всьому світі сьогодні вшановують пам'ять жертв Голокосту. За даними істориків, в Україні під час Другої світової війни винищили близько 900 тисяч євреїв. Історії маріупольців, які тоді дивом залишилися живі, розповість Карина Анциферова. Ванда Семенівна – пенсіонерка. Згадує, у жовтні 41-го, коли німці окупували Маріуполь, їй було 10 років. Тоді її разом із матір'ю Марією забрали до штабу. Завдяки небайдужим сусідам-грекам, які допомогли підробити документи, їх випустили. Прийшли додому. Це було утром. Рано утром ми вийшли. А через 2 години всіх погнали на агробазу. Представляєте? Тоді поблизу агробази нацисти чинили масові розстріли євреїв. Після обшукували будинки. Через це доводилося переховуватися, згадує пані Ванда. Та вже у жовтні 42-го її мати спіймали. Батько сімейства був росіянином, тому репресії його не торкнулися. Дружину шукав декілька днів. На агробазі він знайшов маму. Ручечки всі були у неї. Чорні, видно, питали її. На голові два вистріла. І у неї очі були відкриті. Коли подивився, він, ну як, йому плохо стало. Трагедія сталася і в сім'ї Шапіло. Пан Володимир розповідає, як тоді шестирічний разом із матір'ю тікав із міста. Що тут, як, ми нічого не знали, хоча припадали. А папа залишився тут. І тут я узнав всю цю цепочку. Як от. Він не уїхав, машина пуста була, було ще 2 чоловіка. Він вирішив заїхати, забрати. Ті, що були з ним вдвоєм, вони уїхали, його залишили. І всіх, ви самі, остальное все було, забрали всіх євреїв. Проте у ті часи багато маріупольців переймалися долею місцевих євреїв, переховували їх та допомагали. В этой черной странице истории были местные люди, украинцы и греки, которые рисковали свою жизнь и спрятали евреев дома, несмотря на то, что вся семья ожидала страшной судьбы, всех ожидала смерть. И я знаком тут с некоторыми семьями, которые спасали евреев, мы их называем праведники мира, их имя увековечено в музее мемориале Яд Вашем.
Найбільші розстріли євреїв у Маріуполі відбулися з 18 по 21 жовтня 41-го року. Перед тим, як вступили німці до Маріуполя, були приготовлені для оборони протитанкові рови. Ну, ними не скористалися для оборони, і ці оборонні споруди фактично стали місцем для страти, для розстрілу, для винищення. Саме тут, після окупації міста, нацисти збирали маріупольських євреїв. Далі відвозили до села Агробаза, де й розстріляли близько 15 тисяч людей. У пам'ять про це на будівлі навчального корпусу Приазовського державного технічного університету встановили меморіальну дошку. Карина Анциферова, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Обмовили роботодавця. Один з інтернет-ресурсів опублікував інформацію, що умови роботи на шахтах української групи «Метінвест» за кордоном небезпечні, начебто там не дотримуються правил безпеки. Йдеться про копальню «Афініті», що у Сполучених Штатах, яка кілька років отримувала нагороду Асоціації з техніки безпеки. Її номінували як найкращу велику шахту у 2014, 2016 та 2017 роках. Востаннє незалежні експерти перевіряли виробництво півтора роки тому і винесли вирок – купальня безпечна, питань немає. На всіх підприємствах групи «Метінвест» в Україні, Болгарії, Італії, Великій Британії і США діють кардинальні правила охорони праці та промислової безпеки. Звід канонів, що рятують життя. Витрати групи на промислову безпеку та охорону праці у 2018 році становлять понад 95 мільйонів доларів. Якісні соціальні послуги Сартанській громаді. Селищна рада підписала меморандум про співпрацю з проєктом ЮНІСЕФ. У планах відкрити центр підтримки сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Усього в програмі беруть участь 12 громад зі Сходу України. Ми стоїмо на передвір'ї великого события – це об'єднання Сартанської об'єднаної територіальної громади, в яку войде 25 тисяч населення. Естественно, среди этих жителей есть люди, которым необходима социальная помощь, которые нуждаются в социальной защите. Деньги на него выделил правительство Германии. И логика такая, чтобы помочь детям и их семьям максимально, те, которые есть в интернате, вернуться в свои громады, вернуться в семьи, а те, которые и под угрозой попадания в институциональный, под институциональный догляд, не попасть туда. Вони втратили батька, а самі із серйозними пораненнями опинилися в лікарні. Війна зруйнувала їхній дім і докорінно змінила повсякдення. На новому місці сім'я Духно розпочала все з чистого аркуша. Які труднощі спіткали переселенців з Тошківки – в наступному матеріалі. А я хочу бесідку построїти. Так шкрой. Десятирічна Марічка піклується про молодшого брата як мама. Я его учу читать, помогаю его одевать, когда мама там занята. Трагедія, яка більше 5 років тому сталася в Тошківці на Луганщині, згуртувала родину Духно. Попав снаряд, виходить, як би в дом, і взривною волною накрила стінки. Дочка попала в реанімацію, в комі була. Артем теж в сотрясенні головного мозга був. У мене теж розірвала селезенку, ранила легка. Мужа вбила насмерть. Це остання спільна світлина подружжя, яку зробили за 2 тижні до трагедії. Щасливі з маленьким сином на руках. Ця фотографія була зроблена 4 ноября 2014 року, коли хрестили Артема. Після обстрілу мама з дітьми опинилася в лікарні. Реанімація, операції, реабілітація – таким стало їхнє життя. Необхідними медикаментами тоді сім'ю забезпечив фонд Ріната Ахметова. Маша була б 3 тижні в комі, вона могла б просто вмерти. Якщо б не було цього фонду, ми б зараз взагалі б не було б дитинка. Ліву руку Марічки паралізувало. Відновити рухову функцію допомагають щорічні курси реабілітації. От уже пройшло 5 років. Кожен рік ми їздимо на реабілітацію. От фонду Ріната Ахметова були в Одесі, в Слав'янську 2 рази, в Києві. Мені більше всього подобалось Київська санаторія, тому що там ліс красивий, дуже хороший воздух. І чувствую себе краще після процедур.
Незважаючи на труднощі, Марічка дуже цілеспрямована. Тепер захоплюється малюванням. Свої малюнки з радістю дарує близьким людям. Мені мама немножко допомогла. У нього цвітний глазик і красиві пір'я. Активна, весела. Даже якщо, як воно говорить, не виходить, вона все одно бере і пробує. Юля каже, про пережите діти не згадують. Сім'я переїхала до більш спокійного Лисичанська і почала нове життя. Щоб діти були щасливі, щоб вони виросли здоровими, сильними, щоб ніколи більше не було війни. Щоб побільше було таких відзивчивих і добрих людей, які зустрілись на моєму путі, які спасли моєго дитину. Юлія Покідіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для інформаційної програми «Дзеркало». Сьогодні у Маріупольському державному університеті отримали дипломи випускники-магістри. Серед 400 колишніх студентів і моя колега Анна Мальцева. Як поєднувала лекції зі зйомками та чи знадобилися в роботі знання з університету – дивіться далі. Пишеш? Свій перший сюжет Анна Мальцева зробила майже 2 роки тому. І з тих пір створила сотні матеріалів і записала десятки стендапів. 130 кілометрів за 3 місяці. Ще раз, подожди, я забула його. Поставила на паузу. Анна ділиться, працювати у ЗМІ цікаво, бо зосереджуватися на чомусь одному не можна. Кожен день нова тема та нові знання. Спочатку зйомки, потім текст. Потім читати, коли редактор перевірить, і приступати до монтажу, моєму самому любимому. Запевняє, не жалкує, що 5 років тому обрала саме журфак. Это было классно. То есть это научило меня, скажем так, искать темы, искать какие-то моменты, которые будут интересны не только мне, но и остальным людям, зрителям разных возрастов. Практичні навички та знання Анна здобула під час зйомок та спілкування з колегами у ньюзрумі. А сьогодні на додаток отримала й диплом магістра. Документ сьогодні отримали 400 студентів-магістрів у святкових мантіях. Майбутні юристи, педагоги та перекладачі. З півгода училась в Греції, отримала дуже хороший досвід в плані і язикових навиків, і комунікабельних навиків, і методологічних навиків. Тому мені б дуже хотілося ще раз побувати в Греції вже як працівник, а не як студент. Більше 400 магістрів, з них кожен п'ятий отримає диплом з відлічення. То есть випускаємо хороших спеціалістів. Також дипломи одержали студенти з Азербайджану, Камеруну та Туркменістану. Валентина Чурікова, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало». На сьогодні це була остання інформація. Я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі в ефірі.